Дякую, колеги. Ми сьогодні взагалі мандруємо Одеською областю, займаємось проблемами і контрактів вчителів, проблемами освіти, а також проблемами водопостачання в населених пунктах. Але зараз про позитив. Ми заїхали у Кароліна Бугас, станція студентська. Дійсно, тут проходить спартакіада серед працівників освіти Одеської області. Ці змагання приймають 19 команд з різних ОТГ нашого регіону. Приймає участь 292 учасники, приймають участь також в організації відділення з фізичного виховання Міністерства освіти України в Одеській області. Також поруч із нами голова Одеської обласної організації профспілки працівників освіти і науки України Любов Корнійчук. Розкажіть, будь ласка, про змагання, які види спорту, скільки приймає, ну, хто взагалі приймає участь, як зібралися і наскільки це допомагає фахівцям у роботі, ось це заняття спортом ще й. Сьогодні ми проводимо 10-ту ювілейну спартакіаду серед працівників освіти, членів галузевої профспілки. Наша спартакіада проходить в чудовому таборі «Чайка». Організаторами і засновниками цієї спартакіади є Департамент освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації, Одеська обласна організація профспілки працівників освіти і науки і Комітет з фізичного виховання і спорту. За традицією, наша спартакіада проходить в чотирьох видах спорту. Це настільний теніс, волейбол, шахи і міні-футбол. І про ось питання ще про те, що стосується працівників освіти, про продовження договорів трудових, яким ще минулого літа було прийнято цей закон, щоб люди пенсійного віку, фахівці саме, лише на рік. Яка наразі ситуація по продовженню цих договорів, як це приймається, які з боку обласного департаменту, профспілки, які запити робляться для того, щоб зберегти. Тому що дуже важливо фахівців досвідчених у віці все ж таки залишити працювати. Так, я з вами абсолютно згодна. Хочу сказати про те, що наша профспілка спочатку, ще коли приймали закон про повну загальну середню освіту, вносила пропозиції про скасування цієї норми. Але, на жаль, народні депутати до наших пропозицій не дослухалися. Наразі ми маємо таку ситуацію, що багато наших вчителів пенсійного віку змушені йти уже, скажімо так, на пенсію, і з деякими і не продовжують контракт. Що стосується нашої роботи, то ми, звісно, даємо рекомендації про те, щоб продовжували із вчителями, які гарно працюють, які мають ще повні сил, скажімо так, і здоров'я, які володіють всіма інформаційними технологіями, які вимагає на сьогоднішній час, щоб з такими вчителями керівники закладів освіти продовжували контракт. І про це ми говорили в своєму спільному листі із Департаментом освіти і науки України. Якщо ж людина, скажімо так, уже не має змоги працювати, то наше завдання на сьогоднішній день для того, щоб, йдучи на пенсію, людина отримала всі належні їй виплати. Це відпускні, винагороду за сумлінну працю, допомогу на оздоровлення, ну і, звісно, розрахунок. Ми продовжуємо роботу і вимагаємо все-таки, щоб цю норму скасували. Ми вважаємо її дискримінаційною, але, на жаль, поки що законопроект, який лежить в Верховній Раді, ще не розглядався нашими депутатами. Будемо слідкувати за цією ситуацією. Згодом розкажемо про історію у населеному пункті Струмок. Там у навчальному комплексі є така проблема з керівництвом і з фахівцями, які зараз можуть недоотримати, по-перше, кошти за відпустку, а по-друге, можуть взагалі залишитися без роботи. І будемо слідкувати за ходом змагань спартакіади Одеської області працівників освіти і науки. Будемо про все повідомляти. Студія.